Медалі привезли з чемпіонату України колумийські боксери. Третє місце у ваговій категорії до 80 кілограмів здобув Олександр Воловий, а першість у категорії до 63 кілограмів в Ільї Куницького. У чемпіонаті України з боксу серед юнаків, який відбувся у Черкасах, взяли участь понад 500 спортсменів. 5 запеклих поєдинків довелося провести коломиянину Іллі Куницькому на рингу, щоб здобути першість чемпіонату України з боксу, який відбувався в середині червня у Черкасах. Куницький Ілля здобув перше місце, провів 5 поєдинків, дуже важких поєдинків, але виграв. Молодець хлопчик став першим. В цей час він же виборов путівку на чемпіонат Європи. Ще один коломиянин, який взяв участь у престижних змаганнях, на які з'їхалося понад 500 учасників з усієї України, Олександр Воловий. У ваговій категорії до 80 кілограмів виборов третє місце, пишається тренер Іван Ющенко. Провів 3 поєдинки, важких поєдинків, зайняв третє місце. 14-річний спортсмен у боксі 2 роки. Поки це його найвищий результат, хлопець каже, це перший крок до великої мрії. Поїхати на Олімпійські ігри і здобути перше місце. Тренер каже, разом з юними спортсменами та їхніми батьками докладають багато зусиль, щоб попри війну розвивати спорт в Україні. А ще, продовжує Іван Ющенко, пишається підопічними, які попри складні умови показують хороші результати. Важко зараз стало, тому що, по-перше, фінансування, тому що всьому віддаємо нашій армії, ЗСУ, дуже багато. Батьки допомагають своїми силами. Діти спочатку були трошки налякані, зараз ведеться психологічна там робота. Діти молодці, працюють, розуміючи, що робиться в країні, як нам важко зараз всім і батькам, і дітям. Зараз коломийські спортсмени готуються до чергових змагань, зокрема до поєдинків в Умані. Там виборюватимуть путівки до Бразилії. У Ріо-де-Жанейро відбуватиметься всесвітня гімназіада.